Форум для мігрантів повертається. Тепер захід буде більш глобальнішим та об'єднуватиме всіх мігрантів Польщі, а не тільки українців. Захід проводиться під гаслом «For Unity of Migrants» і має на меті презентацію та підсумовування діяльності в сфері міграції, розвитку багатокультурного суспільства, а також обмін досвідом. У 2017 році відбувся теж пілотний форум, який був націлений на українських мігрантів. Цьогорічний форум 27 березня націлений на всіх мігрантів «For Unity of Migrants». Запрошуємо представників всіх консулів, представників міста, представників ДУВУ, чи регіону, представників міських інституцій, Страж Гранічна, Страж Міська, запрошуємо представників організацій позажандових, тобто позарядових організацій, і разом будемо розмовляти про те, як можна покращити розвиток багатокультурного населення на території Дольного Шльонську, і також як допомагати мігрантам в їх інтеграції і адаптації на території Дольного Шльонську. Захід поділений на дві частини. Перша з них – конференція, яка буде складатися з чотирьох блоків – представників бізнесу, державної та міської влади, громадських організацій. Також були запрошені представники всіх консульств, які знаходяться у Вроцлаві. Наступна частина форуму – це праця груп робочих. І це найважніша, ключова частина, тому що представники різних галузей будуть разом обговорювати, опираючись на свій досвід, обговорювати теми працевлаштування, безпека, партнерство і законодавство. І разом вони будуть обговорювати і вибирати, ідентифікувати проблеми, які найважливіші зараз для мігрантів і багатокультурного суспільства в цих галузях, а потім будуть шукати рішення і представляти всім гостям форума. На підставі цих рішень повстане брошура, яка буде вислана до громадських організацій, до інституцій, до міста, до ГМІН, і буде підставою, щоб далі розвивати свою стратегію чи теж свою діяльність в керунку розвитку багатокультурного суспільства та допомоги мігрантам. Тож, до проведення форуму залишилось чекати менш ніж тиждень. Але ж що змінилося після його проведення у 2017 році? Завдяки форуму пілотній едиції, те, який відбувся в 2017 році, наприклад, появився в фундації величезний проєкт з Дунашльонським Ожаном Войвудським і фінансуваний з фонду Шозелю міграції та інтеграції, в рамках якого почалися курси мовні дофінансовані, почалися теж постійно діючий інфопункт. До цього часу він тільки починав своє життя, тепер він є стабільний, працює 5 днів в тижні. Почалися зустрічі інтеграційні. Теж проводимо діяльність не тільки для мігрантів, але також для людей, які з ними працюють. Тобто, наприклад, представники Ужандів, представники теж вчителі, наприклад, які мають свої тренінги у нас в фундації, як працювати з дітьми мігрантів, чи також асистенти в школах культурні, які допомагають дітям адаптуватися. Це також було результатом форуму, завдяки якому місто, влада, не тільки міська, але навіть державна звернула увагу на проблеми і, власне, дофінансувало і пішло на зустріч вирішенню цих проблем. Також система «Колей COVID» в ДУВІ – це якби форум був одним з причин, чи, може, пришвидшувачів, для чого повстала ця система. Можливо, зараз вона недосконала, натомість форум став однією з причин, чого вона повстала.